242 дні вони тримали оборону Донецького литовища. 242 дні пекла. Не витримав бетон, витримали вони. Тих, кого називали кіборгами. Тих звичайних хлопців і дівчат, які відстоювали нашу незалежність. Марно це було чи не марно, ми дізнаємося за багато років. Але зараз ми пам'ятаємо. Зараз Дніпро і вся Україна згадують тих, хто відстоював і виборював нашу самостійну, незалежну українську державу. Ці пекельні дні стали вічністю для українських військових та їхніх родин. Пам'ятає, як це було, Євген Нальота. Це символ нас, як нації. Ми устоялись. Так починає Силовайська і закінчує Дідебальцевим. Це символ стойкості людей. Ми показали не тільки самі собі, що ми можемо стояти, що ми можемо боротися, можемо воювати. Аеропорт став буфером між двома світами, символом незламності наших воїнів, стіною, яка відділила Україну від руского міра. Відтоді минуло 5 років. Дніпро згадує те, як писалася історія України. Будемо запалювати свічки. Ми запросили і оркестр, і волонтерський хор, і молодь, і ветеранів. І я сподіваюся, що ця традиція вона буде продовжена в наступному році. Під час боїв за Донецький аеропорт загинуло більше сотні українських воїнів. Згадати кожного з них та подякувати живим до музею АТО прийшли волонтери, військові, студенти та просто небайдужі дніпряни. Дата сумна, але на сьогодні війна є. Вона продовжується, вона не закінчилася. Хлопці гинуть, і ми мусимо пам'ятати, тому що хлопці, які віддали своє життя за наш спокій, вони не замислювалися, добре це, погано, треба, не треба. Свічки за кожен день оборони Донецького аеропорту. Гімн як символ свободи та незалежності держави. Слова молитви та сльози. Забути неможливо. Пам'ятати, щоб не повторилося. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».